70 дизайнерів в одному шоурумі. У Харкові відкрився магазин «Емелі Делаш». У ньому представлені одяг, взуття і аксесуари – усе українського виробництва. І головне – з українським духом і завзятим бажанням перемоги. Адже на відкритті «Емелі Делаш» презентували дроп нової колекції одягу із промовистою назвою «Fuck you, Путін». І можливістю донатити на ЗСУ кожною покупкою. А зараз ми зробили нову колекцію. Ми її назвали «Fuck you, Путін». Часть прибутку буде йти до фонду «Притули». Ми будемо відраховувати кошти завдяки вам. Ось ми вирішили, що цю ненависть потрібно носити не в собі, а виплескувати якимись діями. Особливо, якщо ви за кордоном живете. Точно купуйте ці речі, бо це важливо, оця загальна думка. Попри те, що до вересня шоурум «Емелі Делаш» був тільки в Києві, харків'яни цей бренд добре знають і люблять. Вже у перший день роботи нову локацію відвідали десятки гостей. Нам дуже приємно, що ми відкрились в Харкові, дівчата нас так підтримують. І дуже приємно, багато дівчат приїжджають з-за кордону і кажуть, ми купляємо тільки наших, підтримують. І це так тепло від цього становиться. Працює модна локація на Сумській, 59. До речі, шоурум розташований у цоколі, тому як би довго не тривали примірки, процес буде безпечним. Не помітити харківський «Емелі Делаш» неможливо. Просто читайте патріотичні вказівники і заходьте. Ганна Черненко, Анастасія Почерніна, Вісті.